Фармадол. Таблетки від головного болю. Наталю, тебе можна назвати найпрактичнішою співачкою, тому що ти не позбавляєшся своїх сценічних костюмів ніколи. В тебе величезна гардеробна, де ти зберігаєш майже все взуття і всі сценічні образи. Навіщо стільки одягу в співачці? Проект «Шанс», якщо ти пам'ятаєш. Група «Ріал О», навіть Данте Салінік. Одягали твої костюми? Носили джинси, одягали. По-друге, є деякі речі, які я сприймаю як мистецтво. І я б дуже хотіла зробити такий музей. На днях Тіна Кароль одягнула таке чорно-біле плаття, нібито з зебра Жана Поля Гатьє. Маю таке плаття, воно було знято в мене ще в 98-му році в кліпі «Вона красиво прощалась з любов'ю». Вона красиво прощалась з любов'ю. Цей сезон «Танців зірками» – це перший сезон після смерті Григорія Чапкіса. Мені буде дуже важко, тому що для мене він був знаком якості, найвищого гатунку поваги, ставлення до танцю як до явища. Мало хто знає, але ми вже запустили рекламу з ним спільної школи танців для тих, кому за 30. Об'єктивно кажучи, нашим за 30 було за 60. Але ми називали це делікатно для тих, кому за 30. І він встиг передати мені неймовірні знання про те, як це повинно бути. Нещодавно, Наталю, ти спробувала себе в новій ролі світської репортерки в нашій програмі. Що тобі далося найважче? Ловити зірок. Треба було їх вхопити. Я не знаю, вони як всі, як горох. Просто раз і розбіглися. Тільки щойно домовились, вже побіг. Пономарьов просто, я йому, де ти, Саша? Каже, я вже на півшляху додому. А я в цій шкурі вже останні 16 років, а ти от той самий горох. Хоча оціни, будь ласка, я вхопила Андрія Шевченка. Голівудську зірку. Спостерігаючи з цього боку, з боку журналіста, я зрозуміла, головне – це вміння слухати. Я звикла говорити про себе. Тому ти молодець, тому що перший крок до мудрості – це вміння слухати. О, Наталя.